Агресивна політика Росії мілітаризує світ. Конфлікт на сході України загрожує безпеці Євросоюзу. Таке формулювання міститься у висновках засідання Ради ЄС із загальної політики безпеки й оборони, що пройшло у Брюсселі. Його учасники – міністри оборони країн Євросоюзу. Там же глави оборонних відомств Великобританії, Литви, Латвії та Угорщини підписали угоду про створення фонду, з якого фінансуватиметься участь країн Східного партнерства, а значить і України у військових місіях та навчаннях з ЄС. З європейськими колегами згодні у Сполучених Штатах. Поведінка Москви погрожує міжнародній спільноті. Дії Росії щодо України небезпечні і безвідповідальні, заявив американський міністр оборони Чак Гейгл. І зазначив, напруження, спровоковане росіянами, зробило для об'єднання НАТО більше, ніж будь-що інше. А заступниця держсекретаря Сполучених Штатів Роуз Гетті Мюллер повідомила, США і надалі розгортатимуть систему протиракетної оборони в Європі та світі, незважаючи на претензії Росії. Особливо з огляду на те, що Кремль продовжує нарощувати кількість ядерних боєголовок.